Андрій, вітаю вас. Добрий вечір. Про ракети і питатиму, зокрема про калібри. Це, напевно, якщо поправте, якщо буду помилятися, безперечно, чи щось не найцінніше, можливо, у тому, що є Росія, і за кількісним елементом, ну небагато в них його принаймні. Зараз вони вже частину витратили. Як вони поповнюють запаси і економлять, власне, їх? Як ви це простежуєте? Ну, це не є найцінніше. Це, ну, але це одна з найновіших розробок. Mm-hmm. Найцінніше і найновіше, це, мабуть, що, ну, подальша модифікація цієї ракети. Це ракети «Калібр» і ракети «Іскандер-К». Щось поміж ними, це ракета «Кінжал», яка стартує з літака. Але конструктивно дуже схоже з калібром. Дуже схоже з калібром. Двигун дещо інший. Оця найновіша і найцінніша. І таких кінжалів в них, ну, було там десь 40 приблизно штук. Стосовно калібрів, ну, мова може йти. Вони виробляли приблизно всіх типів сучасних, відносно сучасних ракет, десь 500 на рік. Коли в них було де купляти чіпи для систем керування. Ну, зараз вони, мабуть, що такі щось там контрабандою купляють. І це може мова йти про 100, ну, мабуть, що 150. Тобто вони виробляють менше, ніж використовують проти нас на фронті. Тобто в них вже в наступному році там десь, вони почали економити, до речі, вони почали замінювати, переобладнувати зенітні ракети С-300, ракети протикорабельні з комплексу «Бастіон» і так далі. Тобто вони сучасні ракети економлять. Але все одно, от вони починали десь там з 30 ракет за добу, далі 15 ракет, зараз приблизно 10 в середньому ракет на добу. Але все одно до весни, а далі там проблеми виникають з сучасними ракетами. Ну, скажімо, деякі ракети можуть і бути готові із нормальних складників, але якесь технічне питання виникне там, і вони не долетять чи щось таке. А от якщо за цих чипів контрабандних, то якісність, ну, тобто відсоток долітаємості по-русски і наслідків масштабних, яких хотілося б росіянам, теж же очевидь упаде? Ну, тут не зовсім проблема. Якщо їх повністю перепрограмувати, перепрошити, вони будуть працювати так, як слід, тобто виконувати завдання, що стосується керування цієї ракети, але вони будуть менш надійні. Щодо вібрації, щодо там, перевантаження, щось такого. Тобто так, надійність цих ракет значно зменшиться, ну, на третину, щонайменше. Вона буде зменшена. Але вони беруть кількістю, масовістю. Тобто 20 ракет, а з них там 3 долетить. Все інше або не долетить, або ми зіб'ємо, але ж 3 долетить. Ну, це щось схоже з цими шахідами, коли казали наші, власне, речники командування «Південь», що тактика, коли один чи два ми зб'ємо, то решта, мовляв, один зб'ємо, а другий долетить і виконає свою місію. Невже і такими великими дорогими ракетами теж так само можна, по суті, атакувати? І отак... Примітивні завдання, примітивні бачення світу, примітивні сили, примітивне виконання. От ми фактично, на нас напала ядерна держава, яка скерована і спрямована в минуле, а не в майбутнє, розумієте? Тому в них такі примітивні рішення. Ну, от у вас перед цим був сюжет стосовно поховань, там, Ізюми, все таке інше. Ну, вони намагаються, в 21-му сторіччі, вони намагають знищити українство через знищення українців, носіїв українства. Чого в них ще чекати? Ну, звісно, примітивних рішень щодо ракет так само. Ну і продовження. Власне, ми, коли кажемо про збиття, які ракети, за вашою оцінкою, ми зараз стали краще збивати і чому? Краще крилаті ракети будь-якого типу. Там Х-101, калібри або «Іскандер-К», це теж крилата ракета. Вони там зі швидкістю частини до звукової швидкості, частини трохи більше звукової швидкості. От їх ми навчилися збивати найкраще, але тут працює цей комплекс. Тобто треба її засікти за допомогою радіолокаційних станцій дальнього
дальні спостереження. Далі ідентифікувати там швидкість, все таке інше, і визначити, хто його там може збити по курсу, де вона пролітає. От тут у нас вже виходить десь так, 60 і навіть 70% цих ракет ми збиваємо, хоча в світі вважається, що дуже-дуже гарний результат на навчаннях, так само 50%. А в нас до 70%. На старій пострадянській техніці. Ну, якщо потраплять нам більш нові, на сам хай-рісті там і інші, які існують, які мають навіть конструктивні особливості протиракетні саме, ну, там надійність підвищиться до 85 і, мабуть, трохи навіть більше відсотки збиття криватих ракет. Щодо псевдобалістичних, це мається на увазі «Іскандер-М», той самий кінжал, який йде з великою швидкістю. Тут дещо складніше. Перепрошую, одразу переб'ю. В чому об'являється ця псевдобалістичність? Що мається на увазі? Псевдобалістичність, ну, вона Іскандер-М, він вилітає на висоту приблизно біля 100 кілометрів, там закінчується атмосфера. Але він не йде по справжньо балістичній траєкторії, як стратегічна ракета, які відходять далеко від Землі і повертаються по еліптичній такій траєкторії. Mm-hmm. А вона там десь в верхніх шарах, далеко в верхніх шарах атмосфери, і далі повертається на Землю. Тому називається псевдобалістичний. Схоже, але не чисто балістичний. Uh-huh. Ось таким чином. Да. Тобто, ну, але вона має достатньо високу швидкість. На тому на участку зниження, тобто виходу на ціль. Ось тут виникають складнощі, бо проміжок часу, коли її можна збити, він дуже маленький. Треба опинитися десь поблизу цілі, ну, мало не під нею, під ракетою, щоб її встигнути збити. Ну, вчимося. Все залежить від нових протиракетних комплексів і від їх кількості. От тут саме кількість вирішує, бо сучасний комплекс охоплює там територію з діаметром десь приблизно 200 кілометрів діаметрів. Він може більш-менш надійно захистити. Ну і подивіться, яка велика Україна, і як її всі захистити. Такої кількості сучасних комплексів просто в світі не існує, їх треба виробляти. Звідси Ленд-ліз. Ну, от перед тим, як питати вже про комплекси, власне, від зворотнього, себто вже обговорені кінжали, зокрема, виходить, це ті, що нам буде, ну, виходить, найскладніше збивати, я так розумію, так, так чи ні? Так. А пояснюється це, зокрема, тим, що? Найбільша швидкість на участку зниження, і тому перехопити її вкрай важко. Вона йде на висоті. Це така ракета, вона майже крилата, щось посередині між псевдобалістичною і крилатою ракетою. Стартує з літака винищувача МІГ-31, переобладнаного на достатньо високій висоті, на достатньо великій висоті, тому вона може мати велику дальність, піднімається із 50 кілометрів, все прискоренням, знов-таки вмикається двигун, вона не просто падає на ціль, а ще йде з прискоренням. На кінцевому участку траєкторії вона має швидкість 5-7 махів. 5-7 скористає звуку. Ось тому її дуже важко перехопити, бо надто швидко йде на ціль. Зрозумів. Ну і тепер, власне, про комплекси. 200 кілометрів може охопити і закрити один сучасний комплекс. Тобто, умовно, одного, ну, насамса, чи підкажете, якого іншого, вистачить на Київ і його околиці? Не зовсім так. На Київ і околиці 2-3 потрібно, бо вони там з різних напрямків, і краще буде, і не одна ж ракета йде, і краще, щоб було 2-3 з різних напрямків. Вони той самий шахід, ми згадували, вони їх запускають там серіями. Там. Той самий Іскандер, в них є така стратегія, іде спочатку крилата ракета, а потім по іншій траєкторії, по той самій цілі іде псевдобалістична ракета, щоб ускладнити роботу протиповітряної і протиракетної оборони. Тобто треба мати з запасом 2-3 системи на таке велике місто, як Київ. Ну, я вам чесно скажу, і це розумно, в першу чергу ці комплекси будуть захищати наші важливі стратегічні об'єкти,
інфраструктури, логістики і інфраструктурні енергетичні об'єкти. От без цього ми не зможемо. На жаль, в першу чергу, ніскільки мирні квартали, скільки критично важливі об'єкти інфраструктури та логістики військової. Ну, багатьох з нас от серед ночі розбуди, спитає, яке нам ППО обіцяють, це німецька РСТ і от норвезько-американська НАСАМС, так? Що краще? Одне і те ж саме. Дуже близькі розробки, дуже близькі розробки можуть конкурувати між собою. Якщо в нас була б можливість обирати, створювати конкурс, то була б дуже важка проблема вирізнити, що краще. На моє переконання, НАСАМС дещо сучасніше, хоча це не просто німецька, це італійська, європейська, там багато європейських фірм мали участь. Найкраща розробка була б та, в якій брали участь українські фахівці. Разом з найкращою американською фірмою Raytheon, до речі, вона з норвежцями і виконує оцей НАСАМС. З ізраїльтянами вони роблять пращу Давіда. Так от з нашою базою дослідних даних, фактичних, військових дослідних даних, звідки, як, з якою швидкістю, по яких траєкторіях, все такі безцінні дані. Тобто найкраще буде та, в якій будемо брати участь ми, безпосередньо наші фахівці, з цього питання, за наявності оцих самих дослідних даних, які ми, на жаль, накопичили за період війни. Ну от болюче питання щодо власного виробництва, безперечно, але дані – це одне, а умовно на перспективу зайнятися виробництвом своєї системи ППО, маючи дані, маючи експертів. Своєї авторської чи спільно? Спільно з фахівцями, наприклад, сполучених, так? Ага. Але українську. Але українську систему ППО, тобто таку за вона буде певним чином спільна. Тобто ми можемо використовувати її і продавати таку систему разом з американцями і фахівцями, як це, до речі, відбувається з тією ж норвезькою системою. Mm-hmm. Це ж, я ж кажу, спільна розробка. І так, до речі, з протикорабельними комплексами. Тобто нам є що запропонувати нашим партнерам. Не тільки прохання, а й пропозиції. Тобто не тільки дайте, а візьміть, подивіться, що ми можемо. А питання, власне, виробництва, от складання виробничої бази, ми можемо теж таке пропонувати? У нас ще лишилося розвитку? Ми можемо це пропонувати. Ми можемо це пропонувати, ми можемо це готувати на території України, розміщувати зараз глобальний світ, розміщувати дещо в інших містах. Це треба думати, це логістика, але займатися тим безпосередньо потрібно саме зараз, бо якщо ми не будемо цього виробляти, то ми ніколи все повністю не захищемо. А Росія, на жаль, нікуди поки що не подінеться. На жаль. Ну, от якраз в контексті, на жаль, про ядерну зброю ще поговоримо, але перед тим заява європейська. ЄС повинен серйозно поставитися до погроз диктатора Путіна про можливість застосування ядерної зброї. Про це заявив голова дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель. За його словами, війна досягла небезпечного моменту, російська армія загнана в кут, а ядерні погрози – це дуже погано. Через 7 місяців після початку вторгнення Росії в Україну аналітики погоджуються, що сили Путіна відступають, але, за словами очільника європейської дипломатії, має бути досягнуте дипломатичне рішення, яке збереже суверенітет і територіальну цілісність України. За словами Бореля, в іншому випадку це може призвести до нової війни. Ви за дипломатію чи якийсь відчутний ляпас, скажімо, людині, яка ядерною зброєю володіє і може нею скористатись? Спочатку ляпас, потім вся дипломатія. Угу. Я, до речі, інженер за фахом. Я от не дуже переймаюся словами, але я дивлюся на дії, на події, на результати, на наслідки і все таке інше. Так от, якщо на нас напала ядерна держава, якою керує Навіжений, то, звісно, треба бути свідомим те, що ядерна загроза є. Але саме зараз вона практично найменше, тому що вони затіяли цю мобілізацію, як ми її називаємо, і вони хочуть там відразу оцих рекрутів
надіслати, там, привезти їх на фронт, щоб зіткнути там тирки, спробувати. Тобто вони намагаються перемогти на звичайному озброєнню. Поки що там в Кремлі у Путіна особисто є якісь там мрії, надії чи щось таке схоже, перемогти там парад на Хрещатик, і все те, що вони планували від початку. От коли це не відбудеться, ось тоді там певна загроза виникає. Але треба дивитися, треба не слухати те, що вони сказали. Лавров, Путін і всі інші, вони ж брешуть, як дихають. І, мабуть, що дихають важче, ніж брешуть. Ні, треба дивитися дійсно на факт. Не можна там в валізі там привезти якісь ядерні пристрої і щось там. Це не автомат Калашникова, що пересмикнув затвор і почав стріляти куди завгодно. Ні, треба перевести всі ядерні сили Росії в повну бойову готовність. А це видно, і це офіційно, офіційна команда йде, і це видно з супутника і звідки завгодно. Далі, треба сховище, де зберігаються ядерні боєприпаси, витягти їх, бо там особливі умови, і спеціальним автотранспортом у спеціальному контейнері вести до цієї позиції, ну, швидше до позиції «Іскандеру» чи «Кінжалу», бо це найбільш такі прийнятні ракети для атаки. От допоки цього не відбувається, я не бачу сенсу перейматися там ядерною загрозою. От якщо почне відбуватися, тоді ми пам'ятаємо, що Сполучені Штати розглядають будь-яку атаку країни, зокрема і України, за допомогою будь-якої ядерної зброї, хоч стратегічної, хоч тактичної, як фактично за напад, вони сприймаються за напад на всі країни НАТО. Бо це наслідки будь-якого використання ядерної зброї, вони зачепять ці країни. І тому Сполучені Штати залишають за собою право зробити відповідні дії або знищити за допомогою неядерної зброї всі угрупування, які існують на території України, включно з Кримом російським, або превентивно знищити ядерні боєприпаси, поки вони будуть там їхати оцією колоною до позиції стартової. Тобто давайте дивитися на те, що буде відбуватися, а не на те, чим нас намагаються залякати агресора. Ну, спасибі вам, бодай, за нотку оптимізму. Знаєте, тут це теж безперечно важливо, а то є в кожного свої темпи, рівні сприйняття, і безперечно читаєш у мережі багато роздумів, от припущень, уже якихось емоційних таких падінь, скажімо, скільки от все от ризики відчувають такий переломний момент, де хто пише. Сподіваємося, що переломним моментом справді буде українська перемога, а вам єдиним переломним правильним моментом. Дякую за цю розмову. Олександр Кочетков, аналітик, політехнолог і, власне, прекрасний знавець ракет за своїм фахом в етері «Апостроф ТВ».